Вітаю всіх глядачів першого міського каналу. Як завжди, у цій порі, у цей день, гостросоціальний проєкт «Червона межа». Моє ім'я Олександр Філяєв. І знаєте, сьогодні ми будемо говорити про одну із таких найважливіших, найчутливіших і найделікатніших тем нашого часу. Будемо говорити про тактовне ставлення до людей з інвалідністю. Щодня ми зустрічаємо на вулицях, у транспорті або будь-де у магазинах людей, які після важких життєвих обставин або, як дуже часто трапляється у наш час, після поранень на фронті, потребують не лише підтримки, а й поваги до їхнього простору, до їхнього особистого життя і до їхніх поглядів на життя. Отже, сьогодні наші гості – Марк Кондрактюк, військовослужбовець 79-ї бригади окремої десантно-штурмової бригади, та Лейла Гасанова, психологиня вищої категорії, амбасадорка психологічного центру «Альянс ментального здоров'я», що працює з військовими та людьми з інвалідністю. Ось наші гості сьогодні допоможуть нам усім розібратися у тому, як правильно спілкуватися, як суспільство сприймає військовослужбовців, які повертаються з фронту зі складними травмами. Ось про все це та інше і будемо говорити сьогодні. Вітаю вас, шановні гості, вітаю в нашій студії. Дякую, Марко, за запрошення. Так, перше питання до вас. Ну ось скажіть, на вашу думку, як суспільство ставиться до військових, які повернулися з фронту з важкими травмами, так? Чи змінюється це ставлення з часом? І з чим стикаєтесь ви сьогодні? Відповім на ваше питання таким чином. Якщо ми беремо локально сім'ю або якусь спільноту людей, які знають військовослужбовця, який повернувся з пораненнями, тяжкими пораненнями, на жаль, це дуже часте явище у нас, час в управі, війна забирає здоров'я багатьох хлопців і ставлення до них, на мою думку, і я сам відчуваю до себе таке, якщо люди розуміють саму суть проблеми, ставлення з повагою. Якщо ні, нейтралітет або взагалі ігнорують військовослужбовця. Це дуже розповсюджена практика. Просто відвертати голову, не звертати уваги. Нема проблеми, немає пошуку її вирішення. Ну, а з іншого боку, я сам був неодноразово свідком, коли люди, здебільшого жінки, так, вони навпаки навіть лякалися військових, які отримали важкі травми. І ось тоді виникає інше питання. Лейла, що це за такий тумблер у мозок у людини виникає, що ось така, ну, на мою особисту думку, нездорова реакція на важко пораненого? Я хочу найперше підтримати Марка, тому що потрібно розглядати питання з двох сторін. Перша сторона – це просто перехожі, незнайомі нам люди, які зустрілися з нами на вулиці, в магазині і так далі. Це одна може бути поведінка. І зовсім інша справа, і зовсім інші моменти – це рідні, друзі, близькі, колеги, з якими раніше, наприклад, працювали, да, наші військові і так далі. Якщо ж ми говоримо про рідних людей, про друзів, сім'ю і так далі, тут можуть бути декілька моментів. По-перше, вони не готові і вони, в принципі, не мали досвіду спілкування із людьми з інвалідністю, наприклад. Так? Для них це щось нове і для них це щось незрозуміле. Я завжди говорю про те, що суспільство має адаптуватися під сьогоднішній стан реалії речей і під сьогоднішні реалії. Не наші військові мають прийти і адаптуватися під цивільний світ, так? Так. А ми маємо адаптуватися під них. Тому що є одна сторона – це цивільне життя, і є інша сторона – це військове життя. І це зовсім різні сторони. І вони абсолютно знаходяться в паралельних реальностях. І це правда. Тобто цивільні не знають, що відбувається там. А хлопці, дівчата, які знаходяться зараз в бойових діях, вони не знають, що відбувається тут. Якщо ж ми говоримо про людей просто перехожих, то тут знову ж таки також про культуру.
Добре в тому, що з 2018 року в Україні якби почали говорити про людей з інвалідністю, почали включати, наприклад, там інклюзивне навчання в школах, в університетах і так далі. І ми почали більше толерувати, ми почали більше розуміти, більше бачити. Да? І зараз багато людей, це потрібно про це проговорити, що багато людей знають, як себе поводити. Але є ж і люди, які дійсно не знають, і вони від того, що не розуміють, як їм себе повести, вони можуть ігнорувати, а можуть надто акцентувати увагу на людині. Угу. Ну, тобто бути якоюсь надуважною людиною, так, там з пропозиціями якоїсь допомоги чи ще щось. А, до речі, ось Марко. Що нас свідомо підкреслює, на жаль, стан військовослужбовця, який намагається його приховати. Тобто, угу, в своєму розумі він не відчуває себе як людина, як звичайна. Так, безумовно. Тобто, я не думаю, що щось змінилося з моменту влучення в мене снаряду танка, так, після того, як я пережив важке поранення. Але розуміння того, що я трошки відрізняюся від звичайних людей, і реакція людей, Лейла, ви праві, чересчур бурна, вона підкреслює стан і повертає до того моменту, який ти намагаєшся пережити. І забути, і ти кожен, можливо. Да, і ти кожен раз до цього повертаєшся, повертаєшся і повертаєшся. І, на жаль, підкреслення проблеми не вирішує її, а тільки ускладнює стан психічного здоров'я військовослужбовця. Дуже часто, вибачте, будь ласка, дуже часто є таке питання. Я бачу військового, да, який йде там по вулиці, я розумію, що це військовий, я, що мені робити? Я хочу йому подякувати, що мені робити? Подякувати. Насправді, просто підійти до людини і сказати «дякую тобі за те, що ти захищав і захищаєш нас», це може повернути людину туди, тому що він знає, якою ціною це було. Найкраще – це завжди поставити руку на серце і похилити голову, без зайвих слів. Тому що коли військовий іде і до нього буде підходити, наприклад, в центрі міста там 10 людей, і кожен підійде подякувати або щось сказати, він буде постійно повертатися думками, якою ціною. Тригерити, може, так? Надо увага, це зайве. Угу. До речі, Марко, тоді ось виникає питання, як ви почуваєтесь, коли оточуючі намагаються, ну, ось активно якось вам почати допомагати? Чи були випадки, коли це взагалі було недоречно? Так, так, були казуси, я можу сказати, що це, що постійно все йде гладко. Коли людина з такою бурною емоцією підходить, дякує, всі діла там обіймає, намагається залізти в душу якомога глибше, це викликає деяке здивування або навіть в деяких випадках розлючує людину, військовослужбовця, я маю на увазі. Тобто спокійно підходиш, кажеш: «Брате, дякую тобі за те, що ти там щось робив, ви праві». Цього достатньо, абсолютно достатньо. У мене були випадки, коли «братанчик, я тобі поможу, давай, я там тебе підвезу». Я кажу: «Я можу сам, я самостійна взагалі людина. Якщо я на кріслі колісному, це не означає, що я якось від тебе відрізняюся, старий. Я можу ще фізично бути набагато сильніший за тебе. Так. Тому, будь ласка, відчепися. Я розумію, що твоя жага допомогти мені, це поклик твого серця, так? Це моральні якісь позиви. Але схаменися. Якщо ти хочеш щось зробити, зроби адекватно. Якщо ти хочеш просто показати, що ти дуже сильно вдячний, подякуй і йди собі далі. Цього достатньо». Лейла, ось тоді виникає питання. Ну, багато людей, ось як і Марк каже, там ото лізуть і зі своєю допомогою або зі своїми якимось зайвою увагою, так? А ось які психологічні аспекти впливають на взаємодії з людьми, які пережили травму? Що допомагає, ви маєте на увазі? Ну ось і допомагає, і ось навпаки, можливо, розгублює. Так, ось які психологічні аспекти? Розгублює в першу чергу відсутність досвіду. Це в першу чергу, коли ми в принципі з цим не стикалися, з тих або інших причин. Також замало інформації, тому психологи зараз радять відвідувати семінари, лекції, тренінги, майстер-класи, в яких вчать, як нам, знову ж таки, нам,
адаптуватися під ці реалії, а не хлопці, дівчата приходять з бойових дій і мають адаптуватися під нас. Ні, так не має бути. Якщо ми говоримо про сім'ю, то тут в першу чергу потрібно відвідувати такі майстер-класи, тренінги, лекції і так далі, тому що є безліч питань, на які людина просто сама не може відповісти. І тут краще все ж таки звернутися до спеціаліста. Якщо ж ми говоримо, що нам допоможе, то нам допоможе емпатія. Емпатія – це не співчуття. Це не жалість. Хлопці і дівчата не потребують жалості, абсолютно. Вони герої, вони сильні, і вони можуть дати фору будь-кому із нас. Тому тут однозначно не має бути жалості. Так, це має бути емпатія. Емпатія – це почуття, яке я розумію тебе. І я готовий тебе почути. Я готовий тобі прийти на допомогу, якщо є ця потреба, якщо ти попросиш. Просто так допомагати також не потрібно. Не потрібно там брати під лікоть, щоб допомогти там милиці, да, і так далі. Ні. Тобто ми не допомагаємо, коли нам про це не просять. Це дуже важливо пам'ятати, тому що це дійсно може. Це може і дратувати, насправді, військовослужбовця, це може і його, навпаки, повернути в ці спогади, це може, знову ж таки, ми не знаємо, в якому зараз знаходиться людині стані. Можливо, вона взагалі зараз знаходиться в стані депресії, і такий надувага, вона буде також впливати негативно на його психоемоційний стан. Про це ми також маємо пам'ятати. Тобто, не потрібно питати, чому так сталося, якщо про це не хоче людина говорити, так? Тобто, є безліч таких моментів, які просто ми повинні навчитися жити з цією реальністю, яка вона є. А для цього нам необхідно відвідувати якісь лекції. Можуть бути навіть онлайн. Дуже багато зараз є онлайн-лекцій, які ти можеш просто увімкнути, паралельно щось робити і слухати, як нам бути в цій реальності. Ну, я, до речі, відвідував одне із таких онлайн-навчань, тренінгів, так, щодо спілкування і розуміння людей з важкими травмами, тим більше з військовослужбовцями. І я спостерігав за людьми, які разом зі мною там проходили, то багато з них, ну не розуміють, начебто не розуміють, про що йдеться мова, бо ніколи з цим не стикалися. А ось ви, Марку, скажіть, ось які ваші особисті враження від спілкування з людьми, які не знають, як реагувати на ваше важке поранення? Ви знаєте, Олександр, я вам скажу, що я до цього ставлюся з розумінням, тому що ви праві, з 18-го року почалась, як ще з часів АТО, була проблема з пораненими людьми або людьми, які зазнали контузії і мають якісь вади зі здоров'ям. Так, люди намагалися відчути до них якесь розуміння, але потяг серця не дає цьому зробити, тому що це більш складніше відповісти собі на запитання, як би ти себе вів в цій ситуації, або як він зараз себе відчуває, ти не можеш відповісти на це питання, як цивільна людина, і військовий просто йде геть. І я, ще раз, я перепрошую, будь ласка, запитання саме в чому так, сенс? Так, яке у вас враження, яке ставлення від спілкування з людьми, які не знають, як реагувати на ваше важке поранення? Очевидно, що вони не готові. Очевидно, що соціум взагалі не готовий. За 6 років проробленої роботи над цим соціум не готовий зустрічати хлопців та дівчат поранених. І навіть не поранених, просто тих, хто повернувся з фронту і вже немає того життя, яке було до того, як їх призвали, так, чи вони мобілізувалися самостійно. Тобто люди навіть не губляться, люди просто розсіються, як пісок в руках, не розуміючи, не намагаючись зрозуміти, не намагаючись навіть трошки досягнути до того, що людина може відчувати, ви праві. Тобто мій досвід емпіричний каже, що я б сторонився би людей цивільних. Я старався б зустрітися з кимось із військовослужбовців, які на одній хвилі, так, які один одного розуміють. І з ним вже складається якийсь діалог, там слово за слово зачепилися, ти був там, я був там, ми тих там воювали, так робили. І навіть коли
така людина чіпляє дуже гострі питання, які можуть тебе тригерити, ти на них реагуєш абсолютно інакше, ніж це зробить цивільна людина. Тому що цивільна може наговорити таких речей, такий. Що так, що іноді хочеться просто мовчки піти. Ось ще раз з мого досвіду, людина вживала, дуже емоційна, дуже така бурхлива реакція на мене була. Братику, я там тебе, туди-сюди, так. Вона хотіла якось, цей хлопець хотів якось проявити свою увагу, але це було надмірно, але це було, і це видно було, що це по більшій мірі лицемірство. А це ще більш пригнічує військових. Не треба, я наголошую на цьому, якщо ти не маєш цього відчуття усередині, не треба взагалі його не імітувати, не намагатися, просто йди собі далі, не чіпляйся, не намагайся завести діалог, якщо ти не можеш його підтримати. Якщо ти задаєш питання, на які ти сам не зможеш собі відповісти, навіть як цивільна людина, не як військова, просто не треба чіплятися. Тому що мені було настільки неприємно, коли, по-перше, від нього тхне перегаром, по-друге, воно дуже надмірне і лицемірне, і йдуть багато людей, жінки, діти, люди похилого віку. І ця ситуація мене настільки якось, я забився в кут, думаю, боже, коли ти вже підеш, коли тобі вистачить, ти вже перегориш свої емоції і підеш від мене. І дружині кажу, Оль, давай якось його, спровадимо, тому що мені настільки неприємно, воно вирішить, на мене всі дивляться, як на істоту, яка поза межею реальності, якась з паралельного світу. Тобто це незручно взагалі себе відчувати на вулиці, коли люди так себе поводять. Це дуже неприємно і пригнічує. Я хочу подякувати Марку, він підняв дуже важливе питання, яке ми повинні обговорити. Так, давай. Якщо ми бачимо розмову військових між собою, і вони жартують, і вони питають, і вони говорять, і вони зачіпають якісь гострі питання, то цивільні так себе поводити не можуть. Ми повинні це запам'ятати. Між військовими – це між військовими. Ми, цивільні, не маємо себе поводити, ніби я був на фронті, і давай ми з тобою поговоримо. Ні в якому разі, в жодному разі. Просто. Тобто на рівні ми не спілкуємося. Це дуже важливо, що ви це сказали, і про це потрібно проговорити. Тому що інколи від того, що ми не знаємо, як себе поводити, люди можуть спілкуватись, ніби я тебе розумію, я там був, а це ж не так. Да? Ну, тому так. Тут ми повинні поважати, розуміти, що ні, якщо це навіть ми бачимо таку розмову між військовими, ми не встрягаємо в неї. Ми не встрягаємо, тому що ми там не були. До речі, Марко, а ось ваше особисте сприйняття людей з важкими пораненнями до і після вашого особистого досвіду на фронті, воно змінилося? Так, воно дуже змінилося. Я возведу те питання, моя пам'ять видає таку картинку. Я пам'ятаю себе, коли я був дитиною, і як я дивився взагалі на людей з пораненням. Це не поранення, перепрошую, це були травми. Угу. І це дуже важливо, коли людина каже травма, так, до військового, в якого влучив снаряд, або йому там відірвало ногу на міні. Це дуже різні речі. Травма – це в цивільному житті ти падаєш з драбини і ламаєш ногу у відкритому переломі, і тобі її ампутують. Це травма. Коли влітає снаряд або влітає 12/7 тобі в ногу і її відриває – це поранення. Не треба до військових лізти зі словом «травма». Це взагалі недоречно. Моє ставлення до таких людей дуже змінилося з моменту, як я отримав це, як почалась війна і як я отримав. Я дивлюся на двох цих різних людей, і сприйняття військових з тяжкими пораненнями абсолютно різне. Коли я зазнав саме такого рівня поранення, так, я став більш чутливим. Тобто я настільки пройнявся, я зрозумів, як це. Я зрозумів, як це бути на візку. Я зрозумів, як це з постійними болями бути. Як їсти пакетами таблетки, так? І я абсолютно не жалкую, що так сталося.
Я не жалкую про свій стан, я не жалію про те, що я там був. І я не жалію військових, які теж там були, які теж отримали. Тому що жалість можна до з маленької, з найменшої букви, якої тільки можна до росіянина відчути. Так. Але до героя, який самостійно або мобілізувався, пішов захищати нашу країну, емоція або відчуття жалості до нього – це настільки огидно, це настільки неприємно, що це може викликати навіть, якщо це людина в більш ніж нормальному стані, це може викликати бійку або навіть стрілянину. Маємо відійти на невелику перерву, друзі, після якої повернемось і продовжимо нашу бесіду. Будьте поруч. Триває гостросоціальний проєкт «Червона межа». Друзі, нагадаю, моє ім'я Олександр Філяєв. І сьогодні ми обговорюємо тему тактовного ставлення до людей з фронту з важкими пораненнями. У нас сьогодні в студії Марк Кондратюк, військовослужбовець 79-ї бригади окремої десантно-штурмової бригади, та Лейла Гасанова, психологиня вищої категорії, амбасадорка психологічного центру «Альянс ментального здоров'я», що працює з військовими та людьми з інвалідністю. Отже, ми з вами вже багато питань, яких озвучили. Так, головний меседж, який першого блоку програми, це який? Жодної жалості, жодних якихось там надмірних проявів уваги. І не треба лізти у ось це, я не знаю, я б це назвав особисте енергетичне поле, коли ти бачиш, що ти взагалі недоречний там до тих чи інших моментів. Там ще один тезис, але я покажу наглядно. Треба зняти маску. Маску, так. І вести себе абсолютно природно. Не треба лицемірства. Це дуже ображає. До речі, а якщо у випадку, коли ви ось бачите, так, ви з людиною зустрілися там, я не знаю, по роботі, там, на відпочинку чи ще десь. Якщо родина, ви бачите, що вона якось замешкалась, так, вона не знає, як себе поводити. Але вона вам відверто скаже, там, Марку, слухай, вибач, я не знаю, як себе поводити у такій ситуації. Це правильно буде? Абсолютно. Просто. Так. Цього достатньо. Потиснув руку щоб, там, і пішов. Щоб не вигадувати, да. Там якихось... Да. Чесність завжди... Наразі чесність так буде дуже доречна з точки зору поваги до людини. Угу. Ти не намагаєшся нічого імітувати, як ми казали в першому блоці програми, так? Не намагаєшся видавити з себе цю емоцію. Ти просто сказав, як є. Старий, я не знаю, як себе поводити з тобою. Я не знаю. Я тобі дякую, я тобі тисну руку. Ти знаєш, які емоції або відчуття я до тебе маю, і все, і я йду далі. Дякую тобі за те, що ти захищав, я пішов. Все цього достатньо, більш ніж. Угу. До речі, Лейла, скажіть, будь ласка, а от як ви вважаєте, чому важливо розуміти потреби людей з важкими пораненнями в контексті їхнього життя? А ось не життя соціуму, а ось особистого життя. Це знову ж таки про те, що я говорила, коли ми починаємо лізти туди, куди нам не потрібно лізти. Да? Угу. Брати під локоточок, допомогти, відкрити двері. Там, це ми не робимо абсолютно. І потреби тут все ж таки краще запитати, чим я можу тобі допомогти? Або яка допомога буде для тебе зараз необхідна, цінна, потрібна і так далі. Так? Самому щось вигадувати, намагатися щось зробити. Знову ж таки, ми можемо влізти туди, куди нам не потрібно. Ми бачимо перед собою людину в першу чергу. Так. Це ми повинні пам'ятати. Це людина зі своїми емоціями, зі своїми моментами, зі своїми переживаннями, зі своїми горями життя, радощами життя і так далі. Але це людина. В першу чергу, і ми можемо просто, як ми говоримо з людьми, чим я можу тобі допомогти. І це найкраще, коли військовослужбовець скаже, слухай, мені потрібна від тебе там допомога, лише просто будь поруч, наприклад, да? Угу. Все. Або мені потрібна від тебе там фізична допомога. Ну, окей, добре. Але самому бути нав'язливим і думати, що те, що я зроблю, це потрібно військовослужбовцю, не потрібно цього робити. Все угу. ж таки, ми бачимо перед собою людину. Ми ж не йдемо до, знайомих або мало знайомих і просто намагаємося вчинити їм добро, як
кажу, так? Так, коли це не потрібно, так. Так, коли це не потрібно. Так само і тут ми бачимо перед собою людину, якій ми можемо допомогти, якщо ця допомога взагалі потрібна. Ну, до речі, ось тоді виникає питання. Ми вже зрозуміли, що людина, яка не знає, як себе поводити, вона має чесно сказати: «Слухай, друже, вибач, ну, не знаю, як бути у цій ситуації». Це обидва сторони медалі, так би мовити. Військовий теж може сказати там в цій чи іншій ситуації ось так, відверто, правдиво, так що, слухай, ну ось це вже непотребство, так? Не можна бути. Так. І навіть коли більше, там йде вже якийсь загін, як то кажуть. Військовий навіть може сказати про те, наприклад, він був 2-3 роки на фронті, да, наприклад. Угу. Він взагалі в цивільному житті не був. Це ми розуміємо, понеділок, п'ятниця, будні, а субота, неділя, вихідні, в них немає вихідних, да? Наприклад, так. Елементарно, ну, елементарно. Тобто вони приходять в цивільне життя, і вони, правда, розгублені. І коли вони також говорять про те, що, слухай, я вже просто, я відвик жити таким життям. Ти мені, якщо що, допоможи. Шоста ранку. Каску надів, обстріл пішов. І так, о 21-ша, можна лягти спати. Так. І так відбуває, так тече плинний час у військовослужбовця від обстрілу. Такий до жахливий день сурка, так би мовити. Ну, так. Так, тому тут, якщо він також прийде і скаже, наприклад, своїй дружині або своїй сім'ї, слухай, мені правда зараз важко адаптуватися, допоможи мені, будь ласка, тому що ну, я знаходився певний період просто кожен день схожий на попередній, кожен день і наступний буде схожий. Ну, тобто, допоможи мені адаптуватися, мені дуже зараз важко, це також нормально, це також підтримується і це також правильно. Угу. Марко, до речі, знаєте, ось ми про ставлення один до одного, по суті, говоримо, так? Про людське ставлення. Ну, зрозуміло, що там частина людей за певних причин має своє бачення теми сьогоднішнього розговору. А чи є ситуації або були ситуації, коли вам ось відверто доводилося стикатися з упередженнями або дискримінацією через ваше важке поранення? Так, це було відносно недавно, я скажу, якщо саме мовити про дискримінацію, так? Про такі погляди, які провокували мене. Більше пригнічували і провокували. Це коли я жінкою поїхав до себе в Санджійку, я сам зараз виріс там, і там до друзів поїхав, у нього було день народження, і він запропонував, пішли на море. Пішли, нема питань. Дуже багато людей на пляжі було, до речі, це дивно, 24 рік, але на пляжі дуже багато людей. І, ну, самі розумієте, крісло КСД не прийде до води абсолютно. І я як військовий, я як ранений на голову взагалі, що я роблю правильно? По-армійськи повзу до води і стикаюся з такими, наче я, вибачте, не на передачі сказано, продукт життєдіяльності людини, так? Повзе до води, так? Отаке щось, як миша якась, яку можна просто розчавити, яке. Це, чесно, якщо на той момент у мене була б зброя, я почав би стріляти. Я почав би стріляти в кожну людину, яка так на мене дивилася. Тому що мені здавалося, що вона зараз щось дістане і заріже мене. Або, ну, тобто це не страх. Це ненависть, це гнів. Гнів на той погляд дискримінуючий. Або на якісь такі фрази, знаєш, там, шептять між собою там, щось, як це, обсуждають, скажімо так. Обговорюють. Так, обговорюють між собою, на тебе дивляться і говорять. Це вже провокує. А якщо цей погляд ще й такий настільки дискримінуючий і давлячий, я не можу сказати нічого іншого, ніж це бидло, яке не розуміє ситуації, яке не розуміє, що я переживаю на даний момент. Мені не потрібно, щоб воно щось розуміло, розумієте? Мені потрібно просто, щоб воно відвернуло свою погану пику і не дивилося в мою сторону. Все. Лейла, ось тут тоді виникає суто людське і у той же час психологічне питання. А якось суспільство може краще підтримувати військових з пораненнями? Що необхідно зробити у суспільстві такого, щоб
ставлення до військових з пораненнями, важкими пораненнями, змінилося? Найперше, ми не повинні мовчати і намагатися, що все і так, як і було до. Ні. Ні в якому разі. Ми повинні розуміти, що наша країна змінюється, і наше суспільство змінюється. І якщо ми говоримо про, наприклад, там, дітей, там зрозуміло, вони емоційні, вони що бачать, то говорять, вони що відчувають, то також проявляють абсолютно. Але якщо ще з дітьми нам легше, тому що там все ж таки проводиться робота в освітніх закладах, да? Там все одно про це говорять, і діти більш толерантно проявляють себе, це правда, на сьогоднішній день, тому що, знову ж таки, з 18-го року про це активно говорять, да? І про це активно включають навіть в освітній процес. Якщо ж ми говоримо про дорослих, то, знову ж таки, тут ми маємо про це постійно говорити на телеефірах, да? Ми повинні про це говорити в соцмережах, ми повинні про це не мовчати, щоб кожен і кожна могли відвідати ту саму лекцію, той самий семінар, задати питання, потрапити на силочку і так далі. Тобто ми розуміємо, що змінити на 100% оточення ми не зможемо. Ну, це неправильно, і, мабуть, якщо ми поставимо собі це за ціль, то ми просто її не досягнемо і опустимо руки. Але нам потрібно, щоб там 90% людей вміли себе поводити. І потім, на прикладі цих людей, які вміють себе поводити, і решта також буде вчитися. Це дуже важливо. До речі, до вас обох у мене запитання. Ну, як вважаєте, ось загалом, ось на сьогоднішній день роль медіа, вона достатня для формування тактовного ставлення до людей з інвалідністю, особливо військовослужбовців, які отримали важкі поранення? Ну, не тільки тактовного ставлення, а ось, я не знаю, соціально нормального ставлення. Ну, ось, як вважаєте, Марко? Давайте я скажу так. Роль медіа, безумовно, є дуже важливою, тому що це інформує людей про деякі зміни, які відбуваються в країні. Так? Тобто, ще з 14-го року, з Революції Гідності, з смертю Небесної Сотні, яка була недармова, люди обрали свій шлях, обрали євроінтеграцію. Якщо ми подивимося на ставлення до військовослужбовця, наприклад, у тому ж самому США, йому уступлять дорогу, йому дадуть місце. Він повністю адекватно у комплектації, так скажімо, так, тобто цілий, але у військовій формі. До нього настільки шанобливе ставлення, як в часи козачества до якогось сотника або гетьмана навіть. Так? Так. В наші часи медіа розповсюджує інформацію про те, що треба якось більш толерантно ставитися не до ЛГБТ, а, вибачаюсь, до військовослужбовців, так? І привісти, і більше до них якось звертати увагу на те, що це є гостра проблема, яка, на жаль, не є повністю розкритою, я маю на увазі, у самосвідомості соціального життя. Що всі замикаються, всі стараються якось відчудитись, навіть просто вимкнути червону межу і не дивитися, так? Тому що це щось про нас. Може, десь я там образую військовослужбовця, а зараз про мене говорять якось погано. Ні. Роль медіа, безумовно, дуже важлива, але насамперед самосвідомість людини, яка має розвиватися і має прогресувати, це є найважливішим фактором розвитку толерантності та вихованості в нашому суспільстві. Дякую. Лейла. Я також хочу підтримати Марка в тому, що медіа однозначно має вагу, але все ж таки людина обирає, що вона дивиться. Навіть той же самий TikTok нам випадає в рекомендаціях те, на що ми дивимося, або що ми ставимо там уподобайки, да, свої. І нам саме така інформація буде висвітлюватися постійно. Ми повинні говорити про те, що вплив має бути з усіх сторін. Абсолютно. Комплексний, так би мовити. І тоді це буде результативно.
Це дуже важливо пам'ятати, що не лише, наприклад, сфера медіа має, або соцмережі мають, лише вони можуть. Ні, ми повинні це включити абсолютно повністю, комплексно. І да, дійсно, інколи буває таке, що навіть ті ж самі діти, які почули це в школі і знають в школі, як це правильно, вони можуть сказати мамі. Що, мама, ти знаєш, що потрібно говорити людина з інвалідністю. Це правильно. Mm-hmm. Наприклад, да? Тобто, так, так. А чому? Дуже легко запам'ятати. Люди бувають путають. Я завжди говорю, що дуже легко запам'ятати, тому що, знову ж таки, я повторю, людина на першому місці, а все решта на... Людина з інвалідністю, людина з поганим зором, наприклад, mm-hmm. да? Там, ну, там, і так далі. Там. І людина... А потім уже доказуєш, дописуєш те, що потрібно доказати. Да? Тобто дуже важливо запам'ятати, людина на першому місці. А якщо бачиш камуфляж, то можна сказати одним словом, і це буде максимально доречно. Ветеран. Ветеран. Підкреслюю, цього достатньо. Просто ветеран. Не треба герой, козак, красавчик, брат. Ветеран. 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 Дякую тобі, ветеране. Дякую тобі, друже. Все. Цього достатньо. Марко, наскільки важливою для вас стала психологічна підтримка рідних і близьких після повернення з фронту? На жаль, більшість моїх друзів, а не на жаль, а може і це й добру, так, виїхали за кордон ще з початку війни. Зі всіх моїх друзів один поліцейський, Толік, і один я пішов воювати. Ще один друг просто по своєму стану здоров'я не зміг піти разом зі мною, але я пропонував тоді. І підтримка з їхньої сторони не зіграла абсолютно ніякої ролі. Абсолютно. Якщо б не моя дружина, я б давним-давно вже, я вибачаю, що в прямому ефірі, самогубство близькою, тому що це дуже важко одному вивозити все, всі виклики соціального життя, виклики навіть піднятися до вас, так, на сходах, так. Це важко. І один я б не впорався. Я просто б стояв і дивився би нагору, як це зробити, так, і мріяв би про те, що я попаду на другий поверх. Якщо б не моя дружина і мій син Федір, Ольга звуть дружину, я б нічого не зміг. Якщо б не дружина Євгена Каоса, він теж давним-давно так. б або щось з собою зробив, або його був би під наглядом постійним психологічного експерта, який би працював з ним і якось витягував з надважкої депресії. Це навіть тяжче, ніж з гирями тонути у морі. Одному не впоратись. Тому рідні та близькі мають надважливий вплив на саме психологічне здоров'я військового, який повернувся з фронту. З огляду на те, що нерідкі випадки, коли ветеран повертається з фронту, тим більше з важкими пораненнями, він не знаходить, відчуття ізоляції з'являється у нього, і він не знаходить належної психологічної підтримки серед родичів, друзів. Дуже нерідкі ситуації розлучень. Сімейних пар у таких ситуаціях, знову ж таки, через нерозуміння або якийсь страх там, ну, багато причин може бути, це все індивідуально. Лейла, яку психологічну підтримку необхідно надавати в рамках родини військовим, які повернулися з фронту? Найперше, ми включаємо така техніка, є активне слухання. Це коли ми готові почути людину, не встрягаючи зі своїми коментарями, порадами, порівняннями, або ще гірше наведення прикладів інших, наприклад, військовослужбовців, які повернулися. Так? Тобто ми чуємо свого рідного там, чоловіка, дружину, да, той, хто повернувся, ми чуємо і ми хочемо його почути. Так? Тобто ми готові його слухати стільки, скільки він про це хоче говорити. Якщо він про це не хоче говорити, ми також про це не говоримо. Наступне – це ми виключаємо ну, таку наіграність в спілкуванні. Тобто ми наче як витягуємо якісь теми, починаємо про щось жартувати, недоречне, не до місця абсолютно. Да? Це
та ж сама ваша рідна людина, яка любить футбол дивитися вечорами, так, наприклад, так. Яка любить зустрічатися з друзями, яка любить там читати, слухати музику і так далі, їздити на рибалку. Ми продовжуємо все це. Тобто людина не, ну, людина, вона не стала зовсім іншою, з якою потрібно, ну, повністю там змінювати тип спілкування, теми спілкування і так далі. Тобто військовослужбовець має відчувати себе вдома. Оте, що називається вдома. Я приїхав, і мені спокійно. Тобто, це дуже важливо, коли мене чують, коли мене розуміють, коли зі мною спілкуються, коли не акцентують увагу на тому, що я, наприклад, не можу, да, зробити з тих або інших причин, а мене просто чують і мені кажуть, слухай, Марк, поїхали на рибалку? Поїхали. Ну, наприклад, да? Тобто, і це настільки легше, коли просто тебе приймають, тому що ти є, тому що ти такий, який, тому що ти залишився Марком. Да, в тебе змінились, можливо, якісь погляди, можливо, тебе став інший трошечки характер і так далі, але ну, всередині ми залишилися тими людьми. Ми знову любимо рибалку і знову любимо читати, наприклад. Підтримуючи пані Лейлу, додам ще одне дуже важливе, ще навіть два дуже важливих тезіси. Це вимкнути таку наіграність розуміння так. ситуації. Ти не розумієш абсолютно нічого. Тобто, коли цивільний спілкується з військовим, як би військовий не міг би висловити свою думку, як поетично, або прозаїчно, або просто прямо, як вона є, ти ніколи не зрозумієш ні відчуття, ні погляди, ні навіть картинку, яка запам'яталася, яка назавжди, як клеймо перед очима військового. Так? Не треба намагатися це зрозуміти. Просто активне слухання. Не лицемірство, так? Ми розуміємо, що військовий поговорить, заспокоїться, щось то вам розкаже. Цікаве, ви його вислухаєте, скажете, ну ніфіга, це так. Це, ну блін, а як ти там, а як ти то, як ти себе почуваєш після того, що так сталося? І цього достатньо. Він вимовиться, виговориться, його сили трошки впадуть, так його енергія, його насиченість емоціями, і він заспокоїться, піде далі. Тобто я можу на межах сім'ї там піде дивитися телевізор або футбол, так, або піде готувати вечерю, як я роблю дружині, коли вона приходить о 5-й. Якщо мене вдається. Дуже дякую вам, друзі. Сьогодні гостями проєкту «Червона межа» на тему тактовного ставлення до військовослужбовців із важкими пораненнями були Лейла Гасанова, психологиня вищої категорії, амбасадорка психологічного центру «Альянс ментального здоров'я» та Марк Кондратюк, військовослужбовець 79-ї бригади окремої штурмової десантної бригади. Дякую вам. Служу українському народу. Так, дякуємо вам. І окрема подяка за те, що знайшли час і можливість сьогодні до нас приїхати. І за все те, що ви для нас вже зробили. Бо знаю, який квест ви сьогодні пережили із дорогою до нас на нашу студію. Друзі, головне пам'ятати, що важливо не тільки запропонувати допомогу, але й бути готовими до можливої відмови від неї. Бережіть себе і тих, хто вас оточує. З вами був Олександр Філяєв. Побачимось на першому міському. Бувайте!